Вітаю в ефірі Інтера. Новини у студії Олексій Фадєєв. Нові збройні протистояння на сході України – ніщо інше, як чергова спроба бойовиків зірвати вибори в регіоні, повідомляють у Міноборони. Напередодні ввечері бойовики влаштували засідку українським військовим неподалік міста Волноваха на півдні Донецької області. До того часу ситуація в районі була відносно спокійною. Бойовики обстрілювали блокпости з гранатометів. В Міноборони повідомляють про 7 загиблих та 17 поранених українських військовослужбовців. На відео, яке розмістили в соцмережах жителі міста, видно, як горить українська військова техніка. Під час обстрілу один із зарядів влучив у бойову машину, яка перебувала на блокпосту. На жаль, є загиблі та поранені. На місце події негайно направлено санітарний транспорт для надання невідкладної медичної допомоги пораненим. Є всі підстави вважати, що це посилення дестабілізації, як по команді, і в регіоні. І, скоріше всього, це направлено на те, щоб були зірвані вибори. Збурилась ситуація і на Луганщині. Там терористи підірвали пішохідний міст через Сіверський Донець. Це сталося, коли українські силовики рухалися в бік Лисичанська. Загинув один та поранено 2 військовослужбовців. Такі дані Міноборони. Мешканців Лисичанська просять залишатися вдома, адже ситуація поблизу міста нестабільна. В Сєвєродонецьку бойовики скликають людей, ймовірно, щоб утворити з них живий щит для захисту від силовиків. Через блокування терористами залізничного перегону в районі Лисичанська рух потягів на цій ділянці закрито. Зокрема, зараз скасовано маршрути Луганськ-Київ, Харків-Луганськ та Донецьк-Санкт-Петербург змінив маршрут. Офіційний Київ закликає терміново зібрати Раду безпеки ООН з приводу ситуації в Україні. Про це прем'єр-міністр України заявив під час відвідування військової частини неподалік столиці. Ми надамо докази того, що саме з російського боку здійснюються спроби ескалації конфлікту, кровопролиття, захоплення українських прикордонних застав та зриву президентських виборів, зазначив Яценюк. У Донецьку терористи захопили друкарню «Новий мір», де видавали газету «Сьогодні» і бюлетень Незалежної профспілки гірників Донбасу. Автомобіль, в якому відправляли наклад бюлетеня з роз'ясненнями щодо виборів, теж захоплений. В полоні бойовиків дівчина-експедитор і водій. За останньою інформацією, викрадених везуть у Луганську область. Представники так званої ДНР проводять обшук у друкарні і вимагають від керівництва вилучити і знищити ті примірники газети, які вже відправили в кіоски та поштові відділи. Они захватили часть тиража газеты по-горняцки, немного тиража газеты «Говорит Донбасс» бюллетеня. И они требовали, вот я не совсем понял, они требовали свести весь тираж газеты «Сегодня», вернуть из почтовых ящиков и киосков «Союзпечати» обратно. И тут же они начали смотреть, ну, все газеты, которые были там, и у них возникли там претензии, еще куча изданий. Майже половину окружних виборчих комісій на Донбасі заблоковано – 16 із 34. Про це повідомляє ЦВК. Напередодні озброєні люди напали на 43-й окружком в Донецьку, викрали голову комісії, винесли з приміщення комп'ютери, виборчу документацію та печатку. Всього в Донецькій області захоплено 8 окружкомів і стільки ж у Луганській. Більше 700 іноземних спостерігачів уже приїхали до України на вибори. Спеціально для них прикордонники спростили процедуру перетину кордону. Загалом очікують понад 2000 спостерігачів. Максимальне сприяння нададуть наші прикордонники українцям із Криму. Виборці з окупованого півострова їхатимуть на дільниці Херсонщини. Правоохоронці зроблять усе необхідне для того, щоб кожен охоче отримав можливість проголосувати 25 травня. Доки дорослі рахуватимуть голоси, частина школярів відпочиватиме. Понеділок, 26 травня, буде вихідним для більшості столичних шкіл. Іти на заняття не доведеться тим учням, у чиїх школах облаштували виборчі дільниці. Адже є ризик, що комісії не встигнуть підрахувати бюлетені. Вихідним наступний день після виборів президента, 25 травня, буде також у Сумах, так вирішив міськвиконком. Оскільки, окрім президента, в неділю сумчани, як і кияни, обиратимуть ще й нового мера. Тож комісіям доведеться опрацювати вдвічі більше бюлетенів.
Здавати відібрану сепаратистів зброю відтепер ще вигідніше. Премії підвищили. Про це повідомили в штабі національного захисту Дніпропетровщини. Тепер за зданий автомат можна отримати 5 тисяч доларів, за кулемет 6, за гранатомет 7. Найвища ціна зеленого чоловічка залишилася незмінною – 10 тисяч доларів. Гроші за здану зброю Дніпропетровськ почав пропонувати з 17 квітня. Виплати підвищувалися вже двічі. Спочатку за автомат пропонували усього 1000 доларів, а згодом – 3. І як стало відомо, секретар РНБО Андрій Парубій прокоментував військові дії на сході країни. За його словами, диверсанти планували взяти Волноваху та ще чимало місць на сході під свій контроль, заявив секретар РНБО. Втім, за його словами, зловмисникам це не вдалося. Атаку терористів військові відбили і контролюють ситуацію в більшості районах області. Операція буде продовжуватися, допоки всі бойовики не покинуть територію України чи не будуть знищені, запевнив голова Радбезу. Далі до міжнародних новин. Принц Чарльз не зустрінеться з Володимиром Путіним у Нормандії. 6 червня у Франції відбудеться церемонія, присвячена 70-річчю так званого Дня Ді, переламного моменту Другої світової війни. На урочистості запросили багатьох світових лідерів і глав держав, серед них і президент Росії, і спадкоємець британського престолу. Проте прес-секретар королівської сім'ї заявив, що прямої зустрічі принца і президента не заплановано. Раніше повідомляли, що принц Чарльз у приватній розмові розкритикував політику Росії щодо України і приєднання Криму, і навіть порівняв Володимира Путіна з Гітлером. І далі у випуску. Оприлюднено попередню причину залізничної аварії в Московській області. Понад 30 людей загинули в Сіньцзян-Уйгурському адміністративному районі КНР через теракт. Брати Царнаєви не самі виготовили бомби для бостонського марафону, а Анджеліна Джолі не проти податися у політику. Найактуальніше з-за кордону – дивіться в огляді. 31 загиблий і майже 100 поранених в результаті вибуху на північному заході Китаю в місті Урумчі. За повідомленнями місцевих ЗМІ, два автомобілі врізалися у натовп людей на місцевому ринку. Вибухові пристрої викидали просто з машин. Потім один автомобіль здетонував. У Міністерстві громадської безпеки КНР назвали подію терактом. Організатори невідомі. Бомби, які вибухнули під час бостонського марафону рік тому, виготовляли із ялинкових прикрас і дитячих іграшок. Саморобна вибухівка відрізнялася особливою технічною складністю. Зібрати пристрої можна було лише зі сторонньою допомогою або після тривалої підготовки. Торік, 15 квітня, в центрі Бостона, неподалік від фінішу традиційного марафону, прогриміли два вибухи. Загинули 3 людини, понад 260 отримали поранення. Організаторами теракту вважають братів Царнаєвих. Старшого Тамерлана застрелили під час затримання. Джохара заарештували, але своєї вини він не визнав. Триває судовий розгляд. Причиною залізничної аварії у Підмосков'ї стала технічна несправність колії через ремонтні роботи, які проводили з порушенням правил. Такі попередні висновки слідчого комітету. Ремонтники не попередили машиніста вантажного поїзда про роботи, тому він при виході з повороту не міг уникнути сходження вагонів. Вони зіштовхнулися з зустрічним пасажирським поїздом. Загинуло 6 людей. У Мадриді скасували кориду. Бій биків у столиці Іспанії не відбувся вперше за останні 35 років. Таке рішення пояснюють перебігом попередніх змагань. Тоді відразу три матадори отримали серйозні травми. Одному з них бик проткнув рогом ногу. Попри те, що противники кориди називають її варварським видом спорту, щорічно в Іспанії проходить близько 2000 поєдинків. Анджеліна Джолі не проти спробувати себе в політиці. В інтерв'ю американському телеканалу голівудська зірка зізналася, що не відкидає такої можливості. Однак Енджі побоюється, що люди не сприйматимуть її роботу серйозно, і це завадить працювати ефективно. Поки що вона продовжує знімати фільми і як волонтер активно бере участь у благодійних акціях та наданні гуманітарної допомоги. Понад 30 тисяч сербів евакуювали через найбільшу за останні 120 років повінь, що охопила країну минулого тижня. Рятувальники не встигали на допомогу постраждалим. Про домашніх тварин навіть думати не було коли, однак знайшлися й ті люди, хто про них потурбувався. Коли Сербію заливало водою, місцеві жителі рятувалися хто як міг. Видали будинки, машини і домашніх улюбленців. Деяких тварин вдалося врятувати. Неподалік районів, що найбільше постраждали від повені, за справу взялися працівники притулків для чотирилапих. Вони всі травмовані, тварини сповнені недовіри, забиваються у куток і лише за деякий час оговтуються. Ми привозили їх сюди пораненими, наляканими, мокрими та голодними. До свого притулку Весна звезла більше 30 собак. Відгодувала, вилікувала. Тепер шукає їхніх господарів.
Багато власників прийшли, забрали своїх песиків. Вони були дуже вдячні, але приходять ті, хто все ще не знайшов свого улюбленця. Вони прохають про допомогу та плачуть. Івані Переньєвич пощастило. Вона знайшла в притулку двох своїх лабрадорів. Разом із чоловіком вони розводили собак. Вісьмох тримали вдома. Коли сталося лихо, врятувати тварин просто не було можливості. Усі поліцейські і військові почали кричати: «Евакуація, евакуація!» І ми мусили бігти. А наші собаки, вони вже не молоді, вони бігли за нами, скільки мали сили. Але ми не могли їх чекати, бо поліцейські весь час повторювали: «Швидше, швидше!» Загублених чотирилапих в притулку фотографують. Знімки викладають в інтернет-мережі. Сподіваються, що господарі побачать своїх улюбленців. А тим, за ким ніхто не прийде, шукатимуть нові родини. Юлія Орленко, телеканал «Інтер». І знову до українських подій. Двоє людей загинули під завалами будинку на Чернігівщині. В селі Киселівка на території колишнього льонозаводу стався обвал конструкції триповерхової будівлі. Наймані працівники на момент руйнування були всередині. Стіни та перекриття будинку впали за лічені секунди. Шансів на порятунок не було. На місце події прибули рятувальники. Під уламками вони знайшли тіла двох чоловіків. Вже відомо, що загиблі виконували демонтаж конструкції будівлі. Всі обставини трагедії наразі має з'ясувати слідство. Наслідок даної події під завалами опинилося дві людини. За допомогою спецобладнання та автокрану проведені роботи по деблокуванню тіл двох загиблих. Для цього залучалось відділення аварійно-рятувальної частини. І нарешті добра новина. ДАІ почала видавати водійські посвідчення нового зразка. На відміну від попередніх, тепер вони коштують удвічі дешевше. Замість 200 гривень автовласники тепер платитимуть лише 108. Здешевлення пов'язане зі зменшенням вартості виготовлення бланків, адже друкуватимуть їх віднині у ДАІ при центрах надання послуг на новому програмно-апаратному комплексі. Такими вже обладнали обласні підрозділи на Київщині і впродовж кількох днів обіцяють встановити врешті обласних центрів. Володіти середньовічною зброєю вчать підлітків на Буковині. Для цього там організували гурток, де вчать стріляти з арбалета та битися на мечах. Чотири рази на тиждень юнаки та дівчата не лише засвоюють уміння поводитися зі зброєю, але й додатково опановують ази філософії та психології. Усе, аби стати гідними захисниками вітчизни. 17-річна Ксенія хизується м'язами. За півроку в гуртку самооборони дівчина вже може дати відсіч будь-кому. Я хочу просто как бы поддерживать мир вот именно в стране своей. То есть на улицах беспредела вот этого всего не должно быть. Щоб потрапити сюди, пояснює керівник гуртка, колишній афганець Юрій Лозюк, юнаки та дівчата здають фізнормативи. Нужно обязательно пройти врачебное свидетельствование, нужно получить согласие родителей. Мы стараемся не терять, а готовить бойцов, то есть как бы берём всех подряд и, естественно, как-то, половина где-то уходит. Заняття в гуртку безкоштовні. Техніку рукопашного бою, основи стрільби та поводження з холодною зброєю ці юнаки та дівчата освоюють 4 рази на тиждень. Обов'язковими також є лекції з психології, філософії та соціології. Взагалі це дуже корисно для життя, для того, щоб, наприклад, на вулиці десь вміти, якщо йдеш один вночі якийсь хуліган, це корисно буде постояти за себе або, наприклад, за дівчину постояти. Не вживати спиртних напоїв, слухати команди тренера та обов'язково батьків – основні вимоги для самооборонівців. Вони всі об'єднані діти, вони дійсно спілкуються на такому гарному рівні. От немає у них тут гірших, кращих. Вони всі розуміють один одному, допомагають. Це мені подобається. Сувора дисципліна виховує у цих юнаках неабияку силу духу, упевнений тренер гуртка. Тому вже на початку літа планує організувати для підлітків військовий табір. Без інтернету та мобільних телефонів вони проведуть 2 тижні. Найкращих випускників зарахують до спеціального військового загону. Олександр Казакова, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер», Чернівці. Клинки та ножі збирають своїх поціновувачів з усього світу у Києві. Міжнародне шоу «Холодної зброї» цього року особливе. Тепер учасники приїжджають не лише подивитися, але й навчитися чогось нового. Чого саме, дізнаємося від наших кореспондентів.
вам холодно или, может быть, даже вы хотите приготовить себе еду. Як дати собі раду в екстремальних умовах? Навички виживання, на перший погляд, елементарні, здебільшого невідомі міському жителю. Передусім має бути під руками простий ніж. Але любителі клинків демонструють, часто вони бувають не такими вже й звичайними. Це місце дещо схоже на великий магазин іграшок, тільки до вітрин тут прилипають дорослі. Та й ціни далеко не дитячі. Ось, наприклад, ось цей ніж коштує 78 тисяч гривень. Він такий один у світі. У нього рукоятка з перламутру, а лезо з дамаської сталі. Кожен елемент тут виготовлений вручну. А ось це теж ручна робота. Такі інструменти дещо дешевші. Їхня ціна стартує від 5 тисяч гривень. Кожну ручку у вигляді тварини роблять із рогів лося. Люди заказують колекції домой собі, в дома, там, в частні дома, там, просто там, на дачу, в баню. А так це абсолютно робочий інструмент, просто дуже красивий. Та самі майстри визнають, хоч би як вражав клинок, не треба забувати про його пряме призначення. Ніж має бути надійним, ніж не має підвести хазяїна в будь-якій ситуації, яка може виникнути. Організатор Наталя Гребенщикова каже, зараз люди змінили своє ставлення до зброї та спеціального оснащення. За останні півроку українці значно більше стали цікавитись такими речами. Це стосується всього, не лише ножів. Тобто вже люди перейшли той рубіж, якщо вони, знаєте, купили, просто поклали і все, вони не знають там, як користуватися там чимось. А тут вже вони питають, як використовувати. Тож цього року, окрім звичних показових виступів, майстри підготували ще й майстер-класи. Вправлятись із холодною зброєю обіцяють навчити навіть тих, хто вперше тримає її в руках. Ольга Сас, Євген Камінський, телеканал «Інтер». Синьо-жовті українські прапори замайоріли над будівлями в 60 містах Чехії. Таку кампанію солідарності під назвою «Прапор для України» організували з нагоди півріччя Євромайдану. Ідея належить чеській неурядовій організації «Людина в біді». Жителі міст і сіл, зокрема таких як Прага, Олмуц, Градець, Кралове, із задоволенням приєдналися до такого флешмобу. Небайдужим виявився і мер столиці Чехії Томаш Гудечек. Він вивісив український прапор на празькій мерії. Сьогодні збірна України з футболу зіграє на стадіоні «Динамо» імені Лобановського. Підопічний Михайло Фоменка зустрінеться в товариському матчі з командою «Нігеру». У зв'язку з цим самооборона Майдану розчистить стадіон від барикад. Щоправда, поки що частково і лише головні проходи до арени. Також приберуть шини та каміння. І, як повідомляє один із футбольних сайтів, поки що ажіотажу серед охочих потрапити на гру немає, хоча квитки коштують лише від 30 гривень. І зазначимо початок матчу Україна-Нігер о 21-й годині. Дивіться пряму трансляцію на телеканалі «Інтер». І це наразі всі повідомлення. Втім, ми оперативно оновлюємо інформацію на сайті подробності.ua і вже готуємо наступний випуск о 17:45. Його проведе Олексій Ліхман. Я ж прощаюся з вами. До завтра. На все добре.